Як повідомляє Закарпатський гідрометеоцентр, завтра, 15 грудня, буде хмарно з проясненнями. Часом слабкий сніг, вдень невелика хмарність без істотних опадів. В гірській місцевості слід очікувати значні опади. Проте на Низовині стовпчики термометрів не опустяться до мінусових температур. Буде багато снігу у гірських районах, ще на високогір'ї також буде багато снігу, хоча його вже і зараз немало там. Але на низинах температури будуть від плюс 3, плюс 5 і вночі мінус 1, мінус 2. І так майже протягом всього тижня температури будуть в такому режимі на низинах області. У гірських районах дещо холодніше. Там температури можуть знижуватися вночі до 2-7 морозу. Ну, а вдень будуть у нормах близько 0 градусів. Теплі температури зумовлені антициклоном. Справа в тому, що по висотам із Атлантики до нас поступово переміщаються теплі повітряні маси, і це викликає таке коливання температурного режиму. Тобто, як, наприклад, 9 числа вночі було від мінус 6 до мінус 10 морозу, сьогодні вже вночі почти 3 тепла, і тільки в гірських районах до 2 морозу. Справжньої зими ще чекати не слід, а теплі градуси будуть триматися до кінця грудня. Проте сніг подекуди вкриватиме землю. Сніг, що, про який я вже говорила, він пройде, і знову порція тепла буде підходити. Порція тепла буде змінюватися прямо через добу, на тому тижні порцією холода. І на вівторок, на четвер, там знову будуть снігопади, але на низинах мокрий сніг, а в гірських районах сніг, на високогір'ї також сніг. Заморозки та довготривалі холоди розпочнуться на Закарпатті ближче до середини січня, розповідає гідрометеоролог. Справжню погоду в грудні ми майже чекати не будемо, справжню зимову погоду, вона буде постійно так, коливання будуть в температурному режимі, і постійно коливання будуть, скажімо, на рівнинах області від дощу до мокрого снігу, від снігу до дощу. Пильними потрібно бути і любителям відпочинку в горах, адже наразі на височині небезпечно. Для гірськолижників це чудова погода, тому що в гірських районах вже насипало багато снігу і ще насипле. Тому можна буде кататись, але дуже обережно. В гірських районах треба завжди думати про те, що це гори. Синоптики закликають водіїв бути уважними на дорогах, адже в найближчий час прогнозують слабкий сніг, вночі та вранці місцями туман. На дорогах більшої частини області ожеледиться.